Всім привіт, друзі! Мене звати Антон Тараненко. Проект Visit Ukraine. Уже 4-й місяць триває боротьба. 24 лютого перетворилось на 24 травня. Проте ми мужно тримаємось, захищаємо інтереси вільних і незалежних людей, вільної і незалежної України. Незважаючи на те, що війна перехоплює подих і подекуди всім становиться дуже важко, давайте згадаємо про приємне. В останню неділю травня ми відзначаємо День Києва. І цей випуск ми присвячуємо місту-герою та нескореній столиці України – величному Києву. Ми покажемо, як змінилось місто з початку окупантського вторгнення в Україну. Підписуйтесь на канал Visit Ukraine і натискайте на дзвіночок, щоб дізнатися більше про життя українських міст. Київ з днем народження! Столиця України цього року виповнюється 1540. На нашу думку, дуже поважний вік, однак Київ не асоціюється з чимось старим чи немодним. Навпаки. Нумо, пригадаємо, яким був Київ рівно рік тому. Це місто, яке знаходить прихисток в душі людини будь-якого віку. Тут ви можете знайти будь-яке комфортне місце для роботи і відпочинку, в якому б настрої ви не знаходились. Так, деяким місцевим підприємствам довелося змінити специфіку роботи, зважаючи на комендантські години і повітряні тривоги, які супроводжуються гучними сиренами. Починаючи з 24 лютого, Київ пережив понад 240 повітряних тривог, загальною тривалістю майже 11 діб. Проте малий, середній і великий бізнес поступово відновлюють роботу. Деякі кав'ярні і заклади працюють як open space. Відкриті простори, столична молодь приходить із своїми ноутбуками і планшетами дистанційно працювати. Зручно і приємно, погодьтесь. Зараз у Києві значно спокійніше, ніж у перші дні війни. У Києві наразі вже перебуває 2,5 мільйони осіб. Це близько 2/3 від кількості людей, які жили в столиці до війни. Відновлено роботу громадського транспорту та метро. Повернулися і понад 4 десятки дипломатичних представництв, у тому числі Сполучені Штати Америки, Британії, Німеччини. Місто квітне, традиційні каштани, магнолії, сакури, десятки сортів буску. Неймовірна краса. На жаль, місто не оминуло ворожих снарядів на початку рашистського вторгнення. Деякі будівлі не витримали натиску війни. Окупант встиг завдати шкоди як звичайним житловим будинкам, так і соціально важливим об'єктам. Кияни добре пам'ятають масштабні прильоти по місцевих ТРЦ та по станціях метро серед ночі. Наразі у столиці пошкоджено близько 400 споруд. Більш ніж половина із них – це житлові будинки, майже 70 – це школи і дитсадки, лікарні, дитбудинки, об'єкти транспортної інфраструктури. Як пробачити ворогу такі вчинки? Однозначна відповідь – ніяк. В свідомості киян швидко відбулося переосвідомлення цінностей. Таким чином, місцевий уряд успішно перейменовує культурні пам'ятки з устарілих пострадянських назв на актуальні. Арка Дружби народів тепер гордо носитиме ім'я Арки Свободи українського народу. Доля України хвилює не тільки нас з вами, українських громадян. Нещодавно гостями нашої столиці стали президент Польщі Анджей Дуда та прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, таким чином підтримуючи український народ у скрутному становищі сьогодення. Тільки Україна може визначити своє майбутнє, заявив польський президент, і ми всі підтримуємо його слова. В свою чергу подяку прем'єр-міністру Великої Британії висловлюють звичайні люди, зустрічаючи Джонсона на вулиці. Ми вдячні всім, хто став на бік добра і справедливості, на бік України. Київ, як і інші міста України, процвітатимуть після закінчення війни.
І на оновленій землі врага не буде супоставлення. І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Як казав Тарас Григорович. Хочу привітати з Днем Києва киян та гостей столиці та всіх, хто хоч раз був тут або ще мріє побувати. Після нашої перемоги обов'язково зустрінемось на Хрещатику. З вами була команда Вісті України. Підписуйтесь на наш інстаграм та наш ютуб, щоб не пропустити жодну подію та цікаву інформацію. А також завітайте на наш TikTok. Там ми підтримуємо бойовий дух українців та козацький драйв. Побачимо!